Самоорганізація переселенців – ось що відрізняє ужгородський шелтер «Я допоможу» від решти прихистків Закарпаття. Це приклад ефективного господарювання, адже вимушені гості не чекають подачок від волонтерів, а самі активно беруть участь у облаштуванні побуту та харчування. Нас тут багато і кожен має свою справу. Хтось має посуд, хтось готує, хтось прибирає, як велика дружня родина. Все є, їжа є, засоби гігієни, зубна паста, шампуні, гелі для душу, все, що необхідно. Найважче на кухні. Саме кипить робота з приготування обіду. Задіяні як професійні кухарі, так і просто охочі допомогти. Коли люди приїхали, на кухні не було взагалі нічого. Тарілку негде було помити. А потім медленно, слава Богу, у нас з'явились і плити, і сучасне обладнання. И вот буквально на днях нашим девочкам на кухне не хватало миксера. Им привезли громаднейший комбайн для того, чтобы можно было детям печь булки, месить тесто, делать пирожки. Все, что вы видите, вот очень хорошая современная техника. Это все собиралось по крупинкам и буквально недавно, да, в принципе, есть для людей все, что то, о чем только можно мечтать. Для того, чтобы приготовить на всех этих 200 человек еду. Наши повара, конечно, тоже работают 24/7. Значительно. Потому что вручную нарезать, скажем, на 200 человек капусты – это довольно большой объем работы. Слайсер это упрощает в десятки раз. Ну, так как мы уже не первый год в этой сфере, то, в принципе, это нам знакомо. И банкеты, и все такое. Тяжело было скорректироваться именно, вот, чтобы попасть в этот объем сразу. Потому что в таких масштабах, в принципе, больших не готовили. Ну, день-два, да, мы вошли в колею, скажем так. Вот. Ну, а так отлично все. Даже на самом деле, когда завезли новую технику, хочется идти на кухню. Допомагаю на кухні, тому що особливо нічим не зайнята, от хочу бути, так сказати, потрібною. А це харківчанин Сергій. Раніше працював автослюсарем, спеціалізувався на електроніці машин. А зараз знання електрика знадобилися як ніколи. Ще й ремонтує тут усю техніку. Одним словом, майстер на всі руки. Приходиться перевіряти, як все перекидати. Більшу частину читати його зробили самі, ставте тільки форму. За ніч зміг збудувати, ну і так порозкладати електрику, розетки тут. Кожної машинки, можна сказати, своя історія. Кожну нам подарували волонтери, деякі трошки прийшлось підналадити. Ця, бачите, вона із виду так собі, але працює, змогли заставити. Цю теж ремонтували, пресостатні міняли та сьогодні підключилась. Також ремонтуємо електрику, десь щось додаємо, приміщення стареньке, ще чехи збудували. Деякі компоненти надійні, але час все ж бере своє. Вийшло, треба було електрику прокласти, поки що воно наружного монтажа, але буде працювати. Кухня, їдальня, пральня, перший поверх будівлі шелтера – технічний, а решта три – для проживання. Тут облаштували кімнати для прийому сімей, чимало з них приїздять з домашніми улюбленцями. Здебільшого це собаки і коти. Ми дважди переселенці. Вот, мы сами, моя семья, у меня мама, бабушки, у меня все, мы сами из Донецка. Это наш коренной город. Ну, к сожалению, в 14-м, когда война началась, у меня было двое деток. Третья я была беременная. Вот. Ну, наверное, года три ждали до конца 16-го года, что наконец-то там все изменится. Но не случилось. И мы с семьей переехали Краматорск, там 5 лет живем. У меня 4-й сын мой родился, Данечка. Ну, сейчас опять. Муж остался в Краматорске, там у нас животных много забрали, только вот маленькую самую, потому что она ко мне сильно привязана. У нее страх, что бросят. Ну, взяли ее с собой. Вот. Ну, муж остался с остальными в Краматорске. Переживаем, конечно, сильно. Ну, будем надеяться, все хорошо будет. Приехали двое дочек, жена и теща приехали. Получилась такая ситуация, наш район находится очень близко именно к Ирпеню, вот эта сторона, и у нас начались первые бомбежки. Скажем так, пострадала очень сильно из моих, кого я знаю, это моя крестная, туда прилетел снаряд. Ее удалось спасти, соседа как бы нет.
Вот. И мы приняли как бы решение, сидячи в подвале с супругой, что ну, как бы надо что-то делать, уезжать. Все есть. Девочкам огромнейшее спасибо, то есть очень огромное спасибо. То есть условия создали великолепные. На кожному поверсі призначений черговий. Слідкує за порядком. Прибирають кімнати, коридори та вбиральні, теж самі проживаючі. Усю роботу організовує комендантка Людмила, теж переселенка з Києва. Навіть поселяє людей, які прибувають вночі, аби волонтери могли відпочити і не зриватися з дому. Я комендант цього здання. Работы, конечно, много. Работа, скажу так, 24 на 7, потому что особенно сейчас едут поезда ночью, людей нужно селить. Иногда бывают такие ситуации, когда людей селим и в коридоре, потом уже, как мы всегда говорим, вы едьте, вот, выезжайте, а потом уже будем думать по ходу. Спасибо Боженьке, да, что он нас привел именно в это место, которая есть. Мы сюда приехали одни из первых, в совершенно разрушенное здание, где не было, в принципе, ничего, не то чтобы кухни, не было ни ручек в дверях, ни даже унитазы не стояли. То есть это было такое полуразрушенное здание. И начинали все, вот все, что вы видите, это с нуля. Селили людей, вначале на полу оселили людей, потом пытались людям сделать максимальный комфорт, добыть какие-то матрасы, какие-то кровати, вот, элементарную посуду. И все это благодаря, конечно же, ужгородским волонтерам. Залучають медиків та психологів при потребі, адже контингент тут специфічний, з підірваним здоров'ям, як фізичним, так і психічним. Найбільш вразливі діти. Для них тут облаштували куточок, де можуть гратися та займатися. Гуляємо. Будемо дружим, бігаємо. Я играю в Roblox. Только вчера меня девочки научили, закачали. Я приехала из Киева, у меня учительница Татьяна Макованова, но я не хочу называть ее. С девочками гуляем, даже пикник бываем, устраиваем. Я ускоряюсь сюда, Даня играет. Да, я люблю игрушки. Какую-то игру. Он в телефоне себя сидит. Гарні місця. Аби відволікти дітей хоч трошки від жахіть, які пережили, організовують поїздки в місто, різні розважальні заходи. Не забувають і про навчання та розвиток малечі. В загальному зараз проживає 203 людини, з них 70 дітей. Для діток ми дуже вдячні третій школі, яка нам організувала викладачів. Кожного дня з 11 до 1 в нас приходять викладачі і викладають інформатику, математику. Коли діти, що їм цікаво, у них питається, ну який ми сьогодні будемо урок. На наступний день вони приходять два викладача і займаються і малювання, і математика, і якісь розвиваючі. І дуже гарно вони допомагають дітям психологічно. Діти розвантажуються і дуже задоволені. Навіть малюють стіни всякі, ну, подобається їм. Сьогодні організували для нас парк підзамковий. Нам організували для діток розважальну програму. Вони будуть на лазерках, всяких тарзанках і на атракціонах займатися з дітками 2 годинки. Старші підлітки волонтерять, ходять плести сітки і на театральній допомагають продавати футболки. І вся допомога йде на ЗСУ. А ще майже 2 місяці тому ця будівля була закинута і занедбана. З початку війни, коли почали прибувати перші біженці в Ужгород, 3 подруги, 2 Тані та Наталя, облаштували тут прихисток. Це були офісні приміщення, а ідея виникла якось сама по собі, тому що ми маємо щось допомагати. Дома сидіти зараз неможливо, тому вирішили зробити притулок для біженців. Але єдине, що ми не враховували, що він настільки розростеться і в нас буде стільки багато людей і дуже швидко. Почалося все з того, що ми просто прийшли подивитися. І почали прибирати. Ми прибрали 3 кімнати і думали, ну може там хтось допоможе, може щось там доробимо. А буквально на 3-й день від початку війни в нас почали заселятися люди. І ми зрозуміли, що нам треба обирати все. Допомагали багато людей, просто відкликалися так, дзвонили. Я щось хочу робити, що тобі треба допомога. Кажуть, треба нам допомога. І так приходили. Багато друзів долучаються кошти. Зараз нам дуже Олексій Беренюк дуже допоміг особисто. Зараз нам програма розвитку і підтримки Миру ПРООН дуже допомогла коштами.
І далі все закрутилося. Знайшлися фахівці, які корисні кожен у своєму напрямку. Деякі мають бізнес і працюють онлайн. Вони допомагають коштами. Це полегшило роботу і життя організаторкам. Поділили і дівчата між собою обов'язки. Наталя Адамчук, крім піклування про дітей, відповідає за доставку хліба та харчів. Тетяна Адамчук – адміністрування, облік і розселення людей, контакт з волонтерськими і громадськими організаціями, владою, а також кошти. Тетяна Черешня вирішує організаційні питання і забезпечення всім необхідним. І постало питання самоорганізації. Тоді ми зрозуміли, що ми вже не можемо просто їм допомагати їжею. У перші дні волонтери привозили їжу. Що вони повинні щось робити. Ми повинні дати ту вудочку, якою треба ловити рибу. Основна ідея наша в тому, щоб люди самоорганізувалися. Щоб вони змогли себе обслуговувати самі. Тому що наші сили теж не безмежні. І ми бачимо, що люди самі готові, вони вже теж є такий актив, який каже, кажіть, що робити, кажіть, ми будемо робити. І наша задача основна – допомогти їм, тому що вони вже розуміють, що це не на місяць і не на два. І зараз тут комфортно розмістилися понад 200 людей, які навчилися дбати про себе самі. У планах облаштувати теплицю на подвір'ї, аби вирощувати овочі, а також міні-пекарню для випічки піци та здоби не тільки для своїх потреб, а й на продаж. Без допомоги небайдужих закарпатців та волонтерів не обійшлося. Аби подякувати кожному, не вистачить і години, тому низький уклін усім причетним. А самоорганізація переселенців цього шелтера вартує уваги як приклад ефективного господарювання для інших.